Питання відшкодування коштів з міського бюджету двом прилуцьким об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, а саме Земська 39 та Героїв авіаторів 62, набуло неабиякого розголосу і зацікавило журналістів навіть центральних телеканалів, які хочуть звинуватити місцеву владу у затягуванні процесу виділення грошей. Проте, як вкотре зазначають посадовці, міська рада зробила все від неї залежне, щоб люди отримали кошти. І навіть пішла їм на зустріч, аби суми відшкодування були значно більшими. На сьогодні дійсно дуже таке, я б сказав би, можливо, резонансне питання по місту Прилуки – це відшкодування об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. Я хочу сказати, що все, що залежало від міської ради, а саме надання необхідних документів для відшкодування, виконано, і всі документи надані до Прилуцького казначейства. Що стосується самої програми. Перша програма була прийнята депутатами минулої каденції, тобто в попередньому році. В цій передбачалося відшкодування 10% тіла кредиту. Що представляло собою тіло кредиту? Якщо вартість всіх робіт на об'єкті, беремо конкретно ОСББ «Земська», становило 4,5 мільйони гривень, то кредиту мешканцями було взято на 900 тисяч. Тобто ми мали відшкодувати 90 тисяч. Звичайно, що мешканці підняли питання, що це небагато, і запропонували провести відшкодування 10% вартості всіх виконаних робіт. Тобто це складає майже 500 000 гривень. Після того, як мешканці звернулися і попросили провести відшкодування 10% вартості всіх робіт, були внесені відповідні зміни до міської цільової програми. Вони були погоджені на бюджетній комісії депутатській і взяті міською радою до виконання. Тобто, хочу ще раз сказати, на сьогодні близько 1 000 000 в проєкті міського бюджету передбачені для проведення відшкодування об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. Ці кошти на сьогодні в проєкті міського бюджету передбачені, виділені, і при реєстрації договорів казначейством вони будуть проплачені. Начальник фінансового управління міської ради Олена Ворона говорить, що ніяких передумов, щоб ці кошти не були виділені з міського бюджету, немає. На сьогодні наша міська рада працює відповідно до бюджетного законодавства, а саме до 38 пункту «Прикінцевих положень». По цьому пункту, в наших умовах, так як у нас не прийнятий бюджет, ми маємо право здійснювати всі витрати, які передбачені в проєкті бюджету на 2021 рік, який схвалений виконкомом. Ми так і діємо. Щодо питання програми по відшкодуванню співвласників ОСББ. Така програма у нас є. Ці видатки передбачені в нашому проєкті бюджеті, вони схвалені виконкомом. Кошти є зарезервовані, і ми можемо їх любу хвилину профінансувати і проплатити всі ці кошти. Документи на оплату подані на реєстрацію в Державне казначейство. Воно має свою точку зору на це вирішення цього питання. Ми будемо доводити казначейству, що наша позиція правильна, і ми маємо право відшкодувати об'єднання співвласників ці кошти. Зрозуміло, що виникає питання, чому ці кошти не були відшкодовані раніше. На нього відповідає міський голова Ольга Попенко і зазначає, що питання фінансування міської цільової програми підтримки ОСББ виносилося на кожне сесійне засідання, починаючи з лютого місяця. Насправді, чи могли б ми, міська рада, наше фінансове управління, допомогти мешканцям, які створили ОСББ, трохи раніше, можливо, це у березні, можливо, у квітні, в травні, і в серпні це можливо було зробити. Я дійсно скажу, що це можна було зробити. Можна було і раніше перерахувати ці кошти, бо я розумію, ми всі розуміємо, що це дуже значні кошти для кожного мешканця, який живе в багатоповерховому будинку. Для того, щоб прийняти таке рішення, треба, щоб відбувалися сесії. То в мене матеріали 9 сесій. На сесії ми запрошували представників і депутатів від усіх фракцій. На 9 сесіях всі буквально були депутати від, ну ми зараз звикли говорити, опозиції, коаліція. Тобто депутати від «Батьківщини», від «За майбутнє», депутати від Європейської партії, депутати від нашого краю практично щоразу приходили на сесію. Якщо подивитися на матеріали сесії, які ми оголошували, то серед представників опозиції –
не було жодного депутата. І що цікаво, я б хотіла сказати, що кожен прилучанин побачить, що у порядку денному цих сесій є питання відшкодування прилучанам, які створили ОСББ, оцієї величезної суми коштів. Так от, що цікаво, серед депутатів так званої опозиції є і депутат Трохименко Валентина Іванівна. Вона якраз і є головою ОСББ, яке створено по вулиці Земській. То для мене, якщо би я створила ОСББ і була головою, і я хвилювалася за своїх мешканців, бо це дійсно щомісяця сплачувати 15 чи 12 тисяч гривень – це дуже великі гроші, то от би я б не просто йшла на сесію, я бігла б на сесію, бо я ж хвилюватимуся, щоб людям допомогти. Так от, Валентина Іванівна, будучи головою ОСББ, жодного разу не прийшла на сесію, жодного разу не голосувала. Зрозуміло, що якщо не відбувається сесії, тоді ми починаємо застосовувати інший механізм. Ми виходимо на виконавчий комітет, роздаємо це питання, підготовлюємо всі документи і подаємо до нашого державного казначейства. Звичайно, на сьогодні проблема є. І я би хотіла, щоб прилучани, які створили ОСББ, і яким ми ще не відшкодували, не хвилювалися, ці кошти в міському бюджеті є. І вони будуть, ніде ці кошти ніяк не подінуться. І чи буде це в цьому році, чи буде в наступному році, але ми будемо старатися говорити, обговорити питання ще і ще раз, не знаю вже вкотре, із державним казначейством, щоб ми таки знайшли порозуміння, що ми праві, міська рада подала всю необхідну, таку необхідну документацію, всі необхідні договори, і казначейство, але казначейство має свою якусь точку погляду на це питання. Я таки сподіваюся, що ми найближчим часом ще раз обговоримо, знайдемо порозуміння і обов'язково прилучанам допоможемо і виплатимо всі кошти, які необхідні ми були надати для допомоги всім тим, хто створив ОСББ.